Думают, что я правда сумасшедшая. Когда я говорю, получила эту грамоту, говорю, Юр, подвези меня к суду, к этому, к административному. А он говорит, а что, у нас новое дело? Я говорю, нет, я пойду в судей, завтра привозят чернозем, если мы его не зароем в землю, то его ж люди, утром нечего будет зарывать. Я прихожу к председателю административного областного суда, говорю ему, здрасте, я Валентина Агафонова, я вас только видел, там вам вручали это. Грамоту. Я говорю, да. А что вас ко мне привело? Я говорю, давайте подойдем к окну. Я говорю, видите сквер? А он говорит, вижу. Я говорю, видите, там люди работают иногда? Он говорит, вижу, солдаты. Я говорю, я пришла сказать вам, давайте завтра покрова. Я говорю, я пойду к батюшке, попрошу за всех благословения на труд, давайте закопаем чернозем. А он говорит, так вы же пришли в суд. Я говорю, я пришла к людям, которые живут в городе. Он говорит, да, Агафон. Я вам рассказываю, у вас есть председатель ОСНГ. Требуйте это с него. Не так, кто мат. А переизберите, кто вас заставляет. Кто будет? Кто будет с вами расслабьте? Не хочу я. Значит, не хочу, у меня двое внуков, я с ними дома не бываю. Я все время с ними бегаю. Мне что, бросить свою жену? Это раз. Во-вторых, надо уметь. Я не знаю, как но это же не значит, что вы можете позволять себе... Чтоб вас оскорбляли, унижали. Я говорю, Валентина Александровна, я бы на их месте уже бы сбила вас, если честно. Так нельзя относиться к людям. Они вас кормят, а вы себя так с ними ведете. Здрасте, Агафонова. Мы договаривались с вами, что я вам перезвоню. 4,5 куба бруса на среду. Да, сухого. Капитал через. Хорошо. Я перезвоню. Приходит Валентина в СБУ. Все, лежат мешки, охрана и вот этот человек, который находит. А она что, с тем же текстом. Здравствуйте, здравствуйте. Я Валентина Агафонова. Мне нужно поговорить с тем, кто вот принимает решение. И он говорит, женщина, вы понимаете, куда вы пришли? Говорит, я понимаю, пришла в областное управление СБУ. Какой у вас вопрос? У нас ту же самую версию про людей, работающих в сквере, про окно. И тут, широко расправив плечи, этот крендель ей отвечает. Здесь люди занимаются государственной безопасностью. Не знал он, кому он это отвечает. Я говорю, вот высокий. Наивный человек. Это те, которые в Луганске СБУ сдавали. И все. Я как завелась, вообще не могу остановиться. У нас сегодня президент в Кременной. Я говорю, вот если бы он приехал в город, вот он бы тоже садил в сквере дерево. Я говорю, а он здесь работает, высший офицерский состав. Я говорю, и что теперь? Что делать, Агафоновы, высшие офицерские? Я говорю, выходите мимо сквера, вы видите? Я говорю, я наивно полагала, что эти машины, которые стоят, они принадлежат судьям административного суда. Я говорю, они сегодня сказали, что это не их машины. Это ваши машины стоят. Это же ужас тихий. И стоят они на газонах.
И вы мне тут рассказываете, что вы государство бережете. Говорю, вот теперь послушайте меня. Не я буду, чтобы вы не садили там деревья. Костьми лягу, но вы будете садить деревья. Я вам посмотрим, говорю, может поспорим? Я не буду с вами спорить. Я вышла, но я забыла, что все руководство было. Это у меня есть телефон начальника СБУ, он лично мне давал свою визитку. Я теперь как лисичка подлезу, ничего рассказывать его не буду. Но мы посадили вчера там больше 200 кустов и деревьев. Теперь у нас следующий этап, и они будут садить деревья. И вот тогда я подойду к этому и скажу, я же тебе говорила. Прежде всего, что касается выборов. Мы предвидим, что будут большие проблемы после выборов, поскольку и в Луганской, и в Донецкой области... Поэтому я не хочу, чтобы Алка про меня рассказывала. Давай. Что такое? Ты смотри, какая, как-то ты широкая. Да, Инна, короче, это надо для проекта. Еще раз спрашиваю, сама у Голованова отпросишься или мне Голованову звонит? Сама. Ну вот расскажи, какая я работящая, расскажи. Не, ну работящая, она работает везде. Каждую субботу утром, проходя на рынок, прячась от того, чтобы я ее не увидела. Да, чтобы меня сюда не зазвали. Вот правда, Валентина и вся ее семья здесь работают. Да. Это точно. Жизнь научила меня во всем плохом находить хорошее. И если бы не это качество, которое я в себе теперь пытаюсь сохранить, то, наверное, я бы уже точно так бы, как Инна, и сложила бы руки и впала бы в дикую депрессию. Но когда я увидела, что кто-то пришел и две скамейки вскрыл лаком, не попросив ни у кого ни денег, ничего, сам человек сделал, то я поняла, все-таки будущее есть, и люди меняются. Они просто некоторые очень боятся показать свое неравнодушие. Они смотрят с балкона дома, когда мы работаем. Я понимаю, что у них аж пятки зудят прийти. Этот сквер, да? Казалось бы, да кому он вообще нужен? Она тут что-то вот это вот каждый раз, я же говорю, лезет сюда, вот, убирает тут. Что-то ей хочется. Но посадили 69. Тут я смотрю, этих нету, да? Уже. Нет, скамейки дубочков. Все. Дубочки вывезли, ну, все. Уже все, уже. Вывезли, ну, все. Что это за люди? У меня есть цель. Сделать из этого... место, которое когда-то было сквером, сделать сквер. Посадили 60 деревьев и 250 кустов. Посадили 500 кустов ирисов, а они их, Галка Волох дала, они их выкапывают. Можешь себе представить? Вот. Они будут выкапывать, а мы будем садить. Они будут выкапывать, а мы будем садить. В процессе работы мы столкнулись с тем, що людей, які спроможні брати на себе відповідальність і реалізовувати складні проекти, не так багато. І якраз от, якщо говорити про Агафонову Валентину Петрівну, то тут якраз виникає ситуація, коли людина, вона самодостатня, вона реалізувала себе як жінка, як дружина, як бабушка, як мати. Тобто вона як бізнес-вумен, зрештою. І разом з цим вона просто не може якби залишатися лише на цих от, вже звичних якби, для пересічної людини таких ідентичностях. Вона намагається щось зробити більше. І це частина її характеру, це її життєва позиція. Інакше просто вона б не змогла реалізувати того, що вона, власне, зробила. Але паралельно з цим це якась внутрішня сила, яка постійно штовхає її до якогось постійних пошковного. Вона бачить проблему і вона намагається її вирішувати. Вона відкрита до людей, і це дуже важливо, щоб це, можливо, може навіть сама ключова позиція, сама ключова позиція і сама ключова риса – це готовність швидко приймати рішення і готовність довіряти іншим людям. Більшість успішних проєктів були пов'язані саме з тим, що ця людина готова довіряти і готова відповідати за те, що вона робить. Ну, власне, я думаю, що це є ключове питання. А з приводу
Нішельської Олени, то тут, тут ситуація трохи відмінна. Це треба розуміти і бачити, власне, цю жінку і розуміти, що от ту роботу, яку вона робить, вона страшенно важлива для того, щоб створити якісь певні прецеденти і процедури контролю. Да? Те, що, власне, з чим стикається дуже багато волонтерів, активістів, вони залюбки хочуть контролювати владу, але роблять це лише тоді, коли їм забажається. Зараз ми прямуємо на нараду міського голови, де почуємо, що відбулося в місті за минулий тиждень. Зараз послухаємо. От такі справи. Зараз у суді буде розглядатися справа проти одного з депутатів Сєвєродонецької міської ради, який володіє 12 об'єктами нерухомості, і депутат зробив так, що вони не оподатковуються і гроші не надходять до бюджету. От такі справи. Ніхто не може робити це системно. І дуже мало людей, які справді готові на такий системну роботу. І тут якраз той окремий випадок, я думаю, далеко не поширений, на жаль, в наших Палестинах, коли людина може системно працювати як монітор, системно робити свою роботу, маючи абсолютно багато різних проблем, ну, сімейного характеру, там, зрозуміло, повсякденних проблем. Нас там не було. І от зайнятно, що ті, хто, ну, скажімо так, з другої сторони цього конфлікту, постоянно слышу, мы чего-то не доделали, на нас ответственность, мы были недостаточно активны. Вера, мы там дали деньги этим ментам, а надо было делать там что-то по-другому. А я не давала. Я понимала, что ментам деньги давать нельзя. Даже в формате, нас обманули. Ну, нас обманули, не говорят. Это огромнейшая проблема, между прочим, потому что не готовы взять на себя ответственность, это говорит о том, просто о незрелости вот этих людей. Да. То есть эти люди инфантильные. Але паралельно з цим це бути соціально активною людиною. Це, ну, я думаю, що це дуже, дуже сильний і яскравий приклад цих двох абсолютно різних жінок, але разом з тим це люди, які створюють такий певний тандем. Це які, вони доповнюють одне одною і кожна в своїй в сфері додає і робить в цілому картину об'єм. У мене з дитинства була досить активна життєва позиція. І в дитинстві я була членом декількох молодіжних та дитячих організацій. І була активною особистістю з дитинства. Але потім, після закінчення отримання освіти, після того, як стала вже працювати, то більше я була спрямована на кар'єрні якісь цілі у житті. І практично я не дуже була задіяна в якихось суспільних процесах, які відбувалися у нас у місті. Але з 2006 року я можу сказати, що я професійно займаюся громадською діяльністю. Я працювала в організаціях, які були спрямовані на те, щоб в місті було розвинуте економічне середовище. Це був клуб підтримки підприємництва, це був інформаційно-аналітичний центр підприємництва. Але це завжди була діяльність, яка була пов'язана на конструктивну співпрацю. Але так вийшло, що бурхливі події 13-14 років, вони кардинально змінили мою м'яку позицію по відношенню до влади. Я відчула особисту відповідальність за те, що відбулося у моєму рідному місті, за те, що ми допустили те, що воно було захоплено. І з 14-го року моя діяльність вже більш радикальна, вже більш така, що спрямована на те, що ми, я особисто і мої друзі зробимо те, щоб в Сєвєродонецьку ніколи не відбулося знову те, що відбулося. І я дуже рада, що на моєму шляху зустрілася така потужна
структура, як Українська миротворча школа, яка додала нашому ентузіазму знань, навичок, якихось професійних здібностей, які допомагають нам зараз відбудовувати Сєвєродонецьк на засадах миротворчества і на засадах справедливості. Наша дружба з військовим підрозділом, до якого ми їдемо, розпочалася, коли вони заїхали сюди. Ми приїхали к ним, вони заїхали, підрозділення, приїхали прямо з передка на передишку і на то, щоб відремонтувати свої механізми. И у них не было ничего. Мы стали им помогать. Начиная от того, что мы возили им кабель для освещения, мы возили им гвозди, мы возили им колючую проволоку. В принципе, я приехал из Львова. Для меня схід – це було щось незрозуміле. Ви думали, що ви бандерівці, ви думали, що ви тут бандерівці. І от я приїхав, ну, почалося ще в мене екскурсії, де були люди із Східної України, офіцери. І я говорю, не можна, ні в якому разі не можна казати, схід поганий, а захід хороший, бо я бендера вже затєти, як у нас кажуть. О, я зрозумів, скільки тут хороших людей, просто замечательних. Я говорю, от одна справа у Львові ходить і кричать «Путін такий сякий». І одне діло, коли от зі мною на курсах був офіцер, який він один на селі, з Луганської області десь, чи з Донецької, от не буду брехати, ну він, його село на кордоні з Росією. Угу. Він один в селі був проукраїнський. Все. Його односельчани здали сепаратистам, цим бандитам. Він сидів в полоні був. О, і випустили якось, там зміг вийти і пішов добровольцем в армію, і зараз проходить службу. Приехал с этим пакетом запечатанным. Раскрываю волейбольную сетку, она желто-блакитна. Мы как стали ржать все. До этого была обыкновенная черная. А то говорю, я получила ее по новой почте и не открывала. Тут открыли. Мяч желто-блакитный, сетка желто-блакитная. Идем натягивать, а хлопцы говорят, ну все, сегодня они спать не будут. Они сейчас как увидят, что мы натянули желто-блакитную сетку, играем желто-блакитным мячом. Говорит, им сегодня будет ну, не от, дать. Я 4 місяці тут, як у Сєвєродонецьку, і зрозумів, що одне, що бути проукраїнським, навіть в Сєвєродонецьку, взагалі на Сході, це героїзм, просто героїзм. От ми їдемо з командиром Сєвєродонецька, дівчатка молоді, ну там я знаю, по 17 років, по 18, на собі мають. Флаг. Прапори на кожній українські махають нам. Як я був в шоці, просто в шоці. Да. Це ж дівчата йдуть на ризик свого життя ради України. Перший дзвінок 1 сентября. У мене внук пішов, середній внук пішов перший клас. И ну, я прийшла на лінейку. Да? Я ну, чоловік сентиментальний, у мене. Меня нельзя заставить плакать, вот. Но если я такие вижу, я пришла, 11 класс, стоят все девчонки, платья вышиты, сорочки-вышиванки. Идет мой внук, он попросил у меня, как только освободили Сєвєродонецьк, чтобы я купила ему украинский флаг. Обнимаемся и мы поехали. Дякую, что вы есть, дякую за допомогу вам. Да. Спасибо.